Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Петро Порошенко вирішив приписати собі заслуги щодо того, що Єврорада вирішила розпочати переговори про вступ України в ЄС. Але навіть він не усвідомив свою історичну роль настільки сильно, як його посіпаки. Порохоботи вже пишуть підручники про уявні досягнення Петра. Європейська Рада відкрила переговори з Україною про вступ. Перед цим п'ятий президент України, лідер фракції ЄС Петро Порошенко, провів зустріч з послами держав-членів ЄС в Україні напередодні ключових рішень Європейської Ради. Дякую. Колись після перемоги про роль Порошенка в ці важкі роки будуть писати підручники для студентів-міжнародників, написав український політичний аналітик Павло Нус. Ну от, невже вони самі вірять в те, про що пишуть? Це ж навіть звучить як повна дурня. До чого тут посли ЄС в Україні? Вони дійсно думають, що це змогло вплинути на рішення Євроради? В той же час Порошенко теж не став стояти осторонь та написав відеозвернення для своїх прихильників. Буквально щойно мені зателефонувала посол ЄС в Україні Катерина Матернова. Як же бринів її голос? Знаю, 10 минулих років були непростими. Ми долали подібні виклики і під час укладення угоди про асоціацію, і в часи боротьби за безвіз. Маємо готуватись і пройти всі етапи цього євроінтеграційного багатоборства разом в одній команді, заявив Порошенко. Більше абсурду годі й уявити. Одна самозакоханість та піар. Схоже, Петро зовсім не розуміє адекватної межі своїх недоречних та незаслужених вихвалянь. Щоб він не казав, очевидно, що без впертості і рішучості нинішнього президента Зеленського нічого цього не було б. Також не варто забувати і наших захисників, які мужньо захищають нашу державу. От ті люди, які дійсно зробили внесок в наш вступ в ЄС, але точно не Порошенко. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!